Next match might be Natalie Grumbly, Canada, Boston Iran, USA. На килимі це перемогу здобув Ілія Арчая, Україна. Стоп! На килим Стоп! Запрошується... Стоп! Вага 86 кілограмів. Кремблі Наталя, Канада. Голден, Голстон, Ірен, USA. Ісван Вебер, Румунія. Куді Амагамедов, Смаїл, Італія. Next match might be Jess Campbell, Natalie, Canada, Boston, Iran, USA. Next might be Крембл Наталі, Канада, Голстон Ірен, USA. На килим це запрошується Іствуан Вереб, Венрія, Куді Амагамедов, Смаїл, Італія. Рембл, Наталік, Канаде.
давай, экшн. Maddi winner Fran Marco Chamizo, Italy.